Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні в нас будуть нові ідеї по тепловому насосу для тих, у кого нема води, нема доступу до води, або вона дуже глибоко, нема сенсу її доставати, не буде вигідно використовувати тепловий насос, наприклад, якщо доставати з такої глибини, або її взагалі нема, для тих, у кого нема води. До речі, хто перший раз зайшов на мій канал, то мій канал про альтернативну енергетику. Це саморобний тепловий насос. Це зараз поки що він у мене майже всю кількість енергії на опалення виробляє. Сонце зараз дає мало, хоча це останній тиждень так і непогано й дало. Це сонячна електростанція без інвертора ЕКБ, теж на опалення, ГВС, там дивіться, як вона зроблена. Економ-варіант народний. У мене все народне. І тепловий насос найдешевший, найпростіший на Ютубі. І сонячна електростанція найпростіша і найдешевша. Сонячний колектор повітряний для опалення будинку 6 метрів квадратних аж. І вітрогенератор теж. Дивіться, в мене є і такий досвід. Так от, які мене посітілі ідеї на рахунок оце теплового насоса? Я раніше... Там були такі коментарі, що можна використовувати підвал. Підвал, щоб з нього під будинком, щоб з нього відбирати тепло. Тобто встановлюємо повітряний там, тепловий насос або кондиціонер, цей зовнішній блок в погріб свій під будинком, підвал, і відбираємо звідти тепло. У нас там завжди плюсова температура, бо від землі йде тепло, тому кондиціонер чи тепловий насос працював би завжди з величеньким досить копом. Бо плюсові температури, зрозуміло, і там не треба ніякі ці, там, як писав один користувач, просто пробив дірку в підлозі. І такий варіант начебто і заманливий, але я чомусь його... завжди відкидав, бо там мені хтось писав, що воно замерзне, і я так теж думав, що підвал для цього не згодиться, бо він повністю геть замерзне і не буде ніякого толку. Але, насправді не все так однозначно, так би мовити, і є варіанти, вже є варіанти, мені там писав і не один навіть глядач, що використовує от такий варіант, зовнішній блок кондиціонера або теплового насоса в підвалі. От, наприклад, переписку можете зайти подивитися. Він підписується, глядач цей від Папанов. Так от, нік його такий. Підписується під відео, як воно там називається, тепловий насос кондиціонера. Там таких на картинці два зовнішніх блока однакові. І стрілочка між ними. Зовнішні блока кондиціонера чи теплового, знайдете. Якщо не знайдете, то я залишу посилання, якщо буде там. І він там пише, що він живе сам в Казахстані, здається, в Казахстані, там пустеля, зрозуміло, ніякої води там нема. У нього три теплових насоса, здається, теплових. Зубадан у нього є, інвертор не є, будинок дуже здоровий. Під хатою... правда, в нього це підвальне приміщення, здається, щось 400 з лишнім квадратних метрів. 400 з лишніх квадратних метрів. І він там поставив, здається, зубодан. От наскільки, надіюся, що він щось напише під цим відео і пояснить, як воно в нього працює. Але він пише, що він підраховував, що на 3 кВт теплової потужності потрібно десь 25 квадратних метрів площаді підвалу. Я так зрозумів, це не з стінами, а тільки підлоги, землі, тобто 25 квадратів. Хоча стіни, якщо підвальне приміщення повністю заглиблене під будинком в землю, то стіни теж тепло дають. Так що, але він, здається, мені считав тільки... Так що цей варіант не треба відкидати, я так рахую, і для тих, у кого нема води, може бути така досить непогана палочка-виручалочка. Бо в порівнянні з трудовитратами праці, щоб закопати той колектор, перекопати весь участок, тим більше, якщо вже участок зроблений, там посаджені дерева, огород є, там, чи
вже по якійсь будівлі. Ну, це на мій погляд взагалі майже нереально. О, а подвальне приміщення, якщо у вас є, то чому б і ні його і не використовувати? Тим більше, що мені так, ну, немало людей писали, що в того є якийсь великий підвал, в того є величезний підвал, якийсь рядом стоячий, чи якийсь там бункер підземний, чи що. Чому б їх не використовувати? Звісно, звісно, що так от однозначно не можна сказати, що у всіх це буде працювати в будь-якому підвалі. Ні, тут багато дуже факторів впливу, там об'єм цього підвалу, заглиблення його в землю, напів він заглиблений чи повністю заглиблений. До речі, то Папанова, він напівзаглиблений. Тобто окошки є такі, і вони промерзають, каже, аж сніг з на них образовується. Да. От. Багато факторів цього залежить, чи буде воно таке працювати. Але спробувати, чому б і ні? Чому б і не спробувати? О, я вважаю, що якщо цей варіант проканає, то це буде, ну, набагато краще, ніж ставити наружний зовнішній повітряний блок, там кондиціонера чи теплового насоса, десь там на дворі. О, постійні оці розморозки, замерзання, низький коп в морози і т.д. і т.п. То чому, мені здається, цей варіант? Тобто, я так передивився свою думку і думаю, цей варіант, він, так би мовити, ну, має право на життя. І його не треба так зовсім відкидати, що замерзне. Бо там багато хто писало, та замерзне все, нічого не буде працювати. Ні, я вже так не вважаю. Треба пробувати, треба считати, треба оцінювати. І може, велика є вірогідність, я так тепер думаю, що може це все проканати. Якщо великий підвал і невелика потужність потрібна, добре, гарно втеплений будинок, всі ці особливості збігають, нормально так виходить, то а чому б і ні? Далі, виходячи от з цього, от я роздумував про цей варіант, виходячи з цього, в мене теж багато хто питав, чи можна використовувати криницю для цього. Тобто, ну, теж там, ну, криницю чому, бо або нема скважини, є стара криниця, або дуже малий ліміт води, тобто викачується і скважина, і криниця, все викачується, ну, нема води, так, вона то є, начебто, але її не можна багато взяти. То чому б не використовувати криницю? Я так собі подумав. Звісно, криниця менший має об'єм, не такий як підвал, але ж це вода. Теплознімання води, контакт з отою водою, та там взагалі ніяких таких повітря, земля, там поганий контакт. Теплопередача. А вода в криниці дуже гарно, мені здається, відбирає тепло від стінок, від тих кілець криниці в землі, від землі. Та і там навіть і кільця ці, мабуть, вони і ніякої пригради для тепла і землі не роблять. Бо якщо в криниці стоїть там, наприклад, 2 метри води, то значить і за кільцями так само стоїть вода. І я не думаю, що там в кільцях вони так герметично зроблені, там, що там ні щілинки нема, нічого, що воно з боків не при... І якщо ми будемо охолоджувати воду в об'ємі криниці, оці стовп води, то мені здається, почнеться ця циркуляція знаружі, з кілець, там, знаружі, десь там якісь ручейки підуть, і воно якось почне оцей теплообмін, так от внутрі, холодна вода туди опускається, тепла піднімається замість нього. Якась циркуляція має бути. Тому я теж думаю, що це такий варіант може проканати. Тут, звісно, теж треба рахувати, треба пробувати, яка теплова потужність там вам потрібна. Якщо дуже, конечно, велика кількість там кіловат ви хочете брати, то навряд чи. Якщо такий, як у мене, тепловий насосик, то чому б і ні? Може за ті 3-4 години, поки він стоїть, не працює, а ця температура буде і відновлюватися, або трохи підніматися. Ну, все треба пробувати. Ну, і понятно, що якщо там у вас в криниці пів метра води, то там нема що відбирати. Там зрозуміло, що вона замерзне, мабуть, уся. А якщо у вас стоїть так води там, ну, 2 метра, 2,5, може в когось і більше в криниці, то чому б і ні? Теж варіант, мені здається, досить такий непоганий для роздумів.
Звісно, ви самі будете оцінювати теплову спроможність ваших підвалів, криниць, розраховувати це все, пробувати, або, ну, я ж не можу це все побачити, як воно у вас там, об'єми ці всі, тепла, це все, що може. Я даю просто ідеї. Тобто, що я хочу сказати, що ці ідеї, ці варіанти не треба викидати, відкидати отак от категорично, що ні, це не буде працювати, не треба. Є приклади, що це працює, можете почитати переписку нашу, там ціла така, ну, не дискусія, а думки просто багато людей, хто там висловили під цим відео. Тепловий насос кондиціонера там, я на нього, мабуть, посилання залишу, десь тут зараз, мабуть, і залишу, тут таке буде посиланнячко. О, там заходьте, тобто є досвід людей використання в погрібах, в підвалах, під будинками теплових насосів, установки цих зовнішніх блоків є такі. І я вважаю, що це досить непоганий був би варіант, альтернатива закопування тому величезному колектору з труби поліетиленової там півкілометра чи скільки там її треба закопати. Досить непогана альтернатива. Те сама земля, вона вже є, вона вже викопана, вона теж в погрібі віддає в підвалі тепло, то чому б його не використовувати, дійсно. А підвали, звісно, у всіх різні. Я не знаю, які у вас підвали, ну, в мене ось у сусідів великий дом і досить великий підвал. То чому б і ні? У мене такого нема. У мене маленький погріб, там, де я овочі храню там, зберігання продукції. То там, звісно, не вийде такий варіант. Але різні бувають оці цокольні етажі, цокольні підвали. Я ж кажу, що, ну, це може бути як варіант. Не знаю, чи вийде, чи ні у вас. Це треба, я ж кажу, рахувати якось або просто брати та й пробувати, бо підрахувати, я не знаю, як це підрахувати можна і розрахувати, яка там тепловіддача, тепловтрати, ну це досить важко. Хоча може і можна, я не знаю. Ну я мало що рахую, я беру та роблю. От таке я хотів зробити відео. Так що, якщо є якісь питання, пишіть, дивіться мої відео, там в мене в плейлисті все є, як зробити тепловий насос, там все-все-все є. Це дійсно на сьогоднішній день найкраще, найдешевше опалення. От, якщо щось незрозуміло, пишіть, я всім відповідаю. Поки що маю можливість на ту кількість коментарів, що зараз є. Може далі їх буде набагато більше, не знаю, вже не зможу всім відповісти. А зараз поки що можу всім відповісти, то відповідаю. Робіть теплові насоси, не бійтеся, якщо що, там пишіть, я допоможу, щось пораджу. Все буде добре і все буде працювати. Це дійсно найдешевше опалення. Ну все, це все, що я хотів сказати сьогодні. Про два таких варіанта, яких я чомусь раніше відкидав категорично. А тепер я вже й думаю, як це, ну, що це вже, ну, не варто їх відкидати було. Це непоганий варіант буде для багатьох людей. Все, всім до побачення, до слідуючих відео.